Це шоу «Великі перегони» на 1+1. 10 команд з усієї України кинули виклик світові. Вони відправилися у неймовірну гонку навколо земної кулі. Долаючи континенти, приборкуючи стихії, ці відчайдушні мандрівники йдуть до своєї мрії – виграти у великих перегонах та здобути приз у 500 000 гривень. Минулий етап у старовинному Кракові був надзвичайно складним, адже на кону стояла доля півфіналу. Останніми фінішну лінію перетнули колеги-лікарі із Запоріжжя Олександр та Володимир. На цьому великі перегони для вашої команди закінчують. І за крок до півфіналу залишили великі перегони назавжди. Сьогодні у великих перегонах стартують три команди. Найвитриваліші, найсміливіші, найкмітливіші. Олена та Олексій – цивільне подружжя із Сімферополя. Вирушаючи у великі перегони, вони вірили, що ця пригода стане ковтком свіжого повітря у їхньому розміреному житті. На очах у всієї країни Олексій та Олена домовилися, що у разі перемоги вони нарешті офіційно одружаться. Проте поки що їм жодного разу не вдавалося фінішувати першими. Протягом 10 етапів великих перегонів пара сварилася та мирилася, знаходила спільну мову та відкривала нові грані своїх стосунків. Валерія та Богдана – королеви краси зі Львова. Подруги, що прагнули довести усьому світові, тендітні жінки здатні винести найтяжчі випробування. За час великих перегонів дівчата не раз долали свої найбільші фобії. Тут скінчатись можна. Ти героїня, Богдана. Та йшли уперед, ризикуючи життям на кожному кроці. Костянтин та Яків. Батько та син із Києва. Великі перегони стали для них чудовою можливістю нарешті порозумітися. За 10 етапів гонки вони не раз з'ясовували стосунки та зрештою зуміли зрозуміти, що батько та син можуть бути непереможним тандемом. Три команди сьогодні змагатимуться за право потрапити у фінал наймасштабнішого шоу України «Великі перегони». Великі перегони! Пригоди в Польщі тривають. Свою наступну підказку шукайте на найдавнішій вулиці Кракова. Найдавніша вулиця Кракова – канонічна. Саме тут на учасників чекають конверти із наступною підказкою. Першим конверт здобуде та команда, яка швидше знайде спільну мову з місцевими жителями та розпитає у них дорогу. Або ж дістане карту Кракова. А яка вона найдавнішня? Вулиця Кракова, як ти думаєш? Вон там, може, там є фортеця стара. Вавель там. Старе місто, значить, треба йти. Зверсі. Одразу ж після старту учасники розуміють, що ні для кого з них сьогоднішня гонка не буде легкою. Адже минулий етап виснажив наших гравців. 18-річний Яків досі знесилений після завдання, з яким ледве впоралися й дорослі чоловіки. Штовхати автомобіль навколо площі. Красуні зі Львова витратили, здається, усі свої сили. Їм довелося тягати 10-кілограмові відра та піднімати баранця вагою у 40 кілограмів. Льоша! А Олексій взагалі змушений вирушати у гонку хворим. 38 температура. Гравці мусять опанувати себе та зробити неможливе. Адже це великий півфінал великих перегонів.
У меня с утра сил бегать мало. Исследователи увидели, что замок у нас справа. И ближе всего сзади моста бежать. В замку было два моста, девочки прошли по поверенной дороге, которую они лучше знают, а мы пошли по более короткой. Мы просто пришли, бо нам здалося, що той міст, який був дальній, нам здався, що він ближайший. Що він ближчий до того. Ми насправді знов помолилися на місцевості, але так вийшло, що ми проходили повз готелю і зайшли за картою. Добре, ваші ваші хаті. Пані, чи має мапу Кракова? Чи має пані мапу Кракова? А чи пані знає найстаршу вулицю, вулицю у Кракові? Саму стару вулицю Кракова? Не розумію. Сама стара вулиця Кракова. Сама стара? О. Нічого. Канонічна. Окей. Канонічна. Дякую. Йдемо. Ти підкажете, де знаходиться найстаріша вулиця Кракова біля замка Вавіль? Не розумію. Найстаріша, найдавніша вулиця Кракова. Найдавніша вулиця Кракова. Біля замку Вавіль. Канонічна. Тобто біжать замок. В основному ми йшли за слідувателями, вони спрашували дорогу, ми йшли за ними. Яша і Константин люблять сідати на хвіст, а після того в останню хвилину обганяти. Де знаходиться найдавніша вулиця Кракова? Найстаріша. Канонічна. Канонічна. Сюди. Побіжали. Запитаємося. Так, запитатися, от прямо, яка тобі? Грецька, а потім канонічна. Канонічна міця. Біля. Хлопчик, бігу. Шукайте позначене авто неподалік. По наступному заданню вирушайте до кургану Костюші. Щоб отримати підказку, назвіть Костенеро на верхівці кургану пароль. За назва Ісваза Волнос. За наша і ваша волнос. По наступну підказку команди великих перегонів вирушають до кургану Тадеуша Костюшки. Щоб отримати конверт, учасники повинні сказати Косинерові на верхівці кургану пароль польською мовою «За нашу і вашу вольнощ». Шукайте позначене авто неподалік. По наступне завдання вирушайте до кургану Костюшки. До кінця етапу команди пересуватимуться на автомобілі. Їм доведеться здолати відстань у 400 кілометрів на незнайомій дорозі у чужій країні. У завданні є підказка. Щоб не заблукати, гравці можуть придбати карту регіону «Малопольське воєводство». Та от чи скористаються учасники цим правом, чи, як завжди, покладуться на інтуїцію та допомогу місцевих. Як? Що? Ключі, відкривай багажник. Наша чорненька. Слышишь, что думаю? Что? Может, сразу, то есть тебе надо будет четко выговорить задание. Ты понял? Все. Надо спросить, как оно пишется. Теперь я жрусь с той стороны. Вы скажете, как это читается? Наша. Так. Зараз підійдіть. За. Наша і ваша вольність. За. Наш. А, за нашу і вашу вольність. Дякуємо. Посмотри, кстати, у нас сегодня не автомат. О, прикольно, механика. Девочкам тяжело будет. Да, девочкам сегодня будет тяжко на механике. Сидай, Богдан, ты ходишь, честно, что по подиуму? С карты, я в карте все скажу. Короче, треба прийти до супермаркету, а дальше, типа, як її зняти з ручника? Для мене, чесно скажу, для мене машина на механіці, для мене це великий стрес. Я не можу їхати на цій машині. Богдана, що там таке заводиться? Повільно, заглушила, відкрила. Давай. Перша передача включила. Боже, я зображаюся. Може, у нас машина бракована? Насі перегнали. Повезло з коробкою, що механіка. Я думаю, дівчинкам буде тяжеловато на ній їхати в чужому місті. Вони і так
Хитро-мудрое. Если бы еще руль был с правой стороны, усложнить задачу. Лешечка, надо где-то... Карты? Да, надо нужно где-то купить карту, потому что мы сейчас будем ехать, неизвестно, куда мы будем ехать. Копиец. Костюшки. Копиец называется на польском. Ой, на польский. Пап, давай карту купим. Хорошо. А, на повороте здесь точно нельзя давай стоять. Дальше стань. Куда пап, давай, вон там ларек, но больше мы не найдем. Тут их дофига таких ларьков, то есть я думаю, ну... Я думаю, если просто мы протупим и дальше поедем, и не будет дальше ларьков, то, блин, будешь виноват ты. Хорошо. Костюшки, дивися указательно костюшки, то костюшки. Да, це костюшки, все, вели прямо. Тут маємо з'їжджати в Святого Броніславу. Вибачте, подскажіть, будь ласка, де знаходиться купець Костюшки? Купець? 1 кілометр. Ага. 1 кілометр. Дякую, дякую. Броніслав, направо, от туди. Тупік. А чого тупік? Тут не показано, так? Тут. Добре, тоді треба запитатися. Давай запитатися. Купець. Запитайся. А, дивися, Валеля. Можна пане? Копець – це Костюшки, туди. Копець – Костюшки, то куди Валерія? Вам їхати? Просто. Просто? І вправо на першу хвилину. Дякую багато, пан. То не сюди, так? Да? Їдь прямо, перший поворот направо. В этом плане девочкам повезло. У меня плохая работа с механикой компенсируется знанием польского языка. Нам нужна карта, этот рендец. Хорошо, где карта, Яш? Ну так мы проехали, когда я тебе говорил, остановись, купи карту, ты сказал, дальше купим. Сейчас что делать? Возвращаться там, где ты видел карту? Да! Ты что, ненормально? Ты хрен за куда ехать? Так нахрен ты уехал, блин? Вон карты еще, блин. Ну так давай тормозем, нахрена нам таксист? Нахрена нам возвращаться? Таксист нам нахрена? Который объяснит, куда ехать. Он же лучше дорогу знает. Пап, чтобы в дальнейшем нам ехать, нам нужна карта. А тебе нахрен тот таксист не нужен. В кого ты такой истеричка, я не могу понять. Я уже в этот этап более-менее молчал, когда он говорил на меня истеричка. Я сидел и молча, я зажал это все в себе. Если у него начинается психоз, этот момент нужно переждать. Ну, давай сюда на паркинг, заезжать и... Заезжай. 2 минуты, да. Ну, добро. Да какие-то журналы. У вас есть мапа? Где весь журнал? Увязка. А где мы сейчас находимся? Добрый день. А курган, Тадеуш Костюшку. Костюшки. Я вам позначу, як проїхати. Ага. Добре, дякую. А. Люша, муха. Виїхали з цієї ж вулиці, а куди далі? Отак от об'їхали курган і виїхали опять з цієї вулички. Мені чуть плохо не стало, коли ми виїхали з тієї вулички, яку ми знайшли одразу, моментально. Ми тут були, мабуть, хвилин 30 назад, так, мабуть? Да, 40, мабуть. Треба бросити і йти пішком. Поки Костянтин та Яша блукали Краковом у пошуках карти, а Олена та Олексій дізнавалися дорогу у перехожих, дівчата першими дісталися кургану Костюшки. Саме карта, власне, нам і допомогла знайти курган. Це наша і ваша вольнощ. Це як наш високий замок. Ой, на хвостку. Чекай, не страшно, що я там бордюр. Іди тут, іди сюди. Ой. Що, боїшся? Ти з парашута пригала? З парашута пригнула, з банджі пригнула. Чого боятись? Довжий день. Довжий день. Розуміти. Ми вам, пану, сказують. За 3, 4. За наша і ваша вольнощ. Дякую. Завдання на вибір. Король-монах. Під назвою «Король» на учасників чекає спуск до соляної копальні. Гравці повинні дістатися містечка Вілічка, спуститися до соляної шахти та проштовхати візок із сіллю від входу в шахту до печери соляного короля – майже кілометр. Зробити це непросто, адже такий віз важить більш ніж півтонни.
Щойно гравці впораються із завданням, їм необхідно знайти ключ та відкрити скриню, що і схована у постаменті статуї соляного короля. Ключ має вигляд кристалу солі. У візку таких ключів безліч, і всі вони різної форми. Коли команди підберуть ключ до скрині, соляний король видасть їм наступну підказку. На тих, хто обере завдання монах, чекає подорож до Бенедиктинського монастиря у містечку Тинець. Гравці повинні відтворити стародавній спосіб доставки харчів до монастиря. Учасники мають спуститися за допомогою мотузок до печери у підніжжя гори та доставити ченцям дві корзини з їжею. Два кошики мають різний вміст. Гравці уважно за цим стежитимуть. Коли вони піднімуться з двома кошиками назад до монастиря, ченець-бенедиктинець видасть їм наступну підказку. Король мені більше подобається. Тоді король. Окей, сорено. Дякую, пан. Після барана мені нічого страшно. Там стоп, все, проїзд запрещен. Где стоп? Вон, знак. Спрашиваю, як пройти. Як пройти пішки, копець Костюшко? Пішки до копець Костюшко, пішки. Тут проїзду нема, але можна проїхати. Прямо праворуч і нагору. Так доїдете. І ми доїдемо до копця? Так, доїдете. Зараз прямо, а потім під міст. Не хочеш проїхати туди? Ні, вдов, тільки під мостом. Може, з нами поїдеш? Ну, поїду. Добре, поїду. Зверніть увагу, Олена та Олексій припускаються тієї ж помилки, якої команда львівських красунь припустилася на 8-му етапі перегонів у Південній Африці. Це де його машину? За правилами великих перегонів до команди не може приєднуватися третя людина. Тоді дівчата дивом врятувалися від вильоту. І годинний штраф не вплинув на результати етапу. А от чи не стане штрафний час фатальним для Олени та Олексія, наразі передбачити неможливо. Вон она, башня сверху. Ну да. Башня вон сверху. Капец, Костюшки. Вот она, папа, вот так спал, там ага. Сейчас. Машин нет, это хорошо или плохо? Ну, или уже приехали и уехали, или нет, кто-то не доехал. Ми тут вже проїжджали два рази. Два рази віддяли? Да, нам сказали, треба сюди не можна, треба їхати отак. Ми рада. Ми отак от уже проїхали, потратили багато часу. Там проїзду немає, але поліції теж немає. Поліція? От тут паркуйтеся. Стоїть туди, Карл Беркаш. Ага. Пошли. Здравствуйте. За наша и ваша вольность. Задание на выбор. Король, монах. Мы короли. Мы короли. Мы короли. Яша тогда был в хорошем настроении. Да, и он решил, что мы короли, а не монахи, и нам нужно только королевское задание. Вырушайте до соляной копальни Величка. Ну, королевское задание это ладно, а в шахты тут при чем? Побегли. Дякуємо, пан. Воу! Hello! Самого короли. Девок не было? Не было. У меня уже месяц девок не было. Пиндос, Костюшко. За наша и ваша вольность. Дякую. Дякуємо. Задание на выбор. Король-монах. Выбираю. Давай выберем монаха. Тут одни церкви. Давай. Монах, так монах. Все, обираємо монаха. Вирушайте до Бенедіктського монастиря в містечку Тинець. Спустіться до крутого схилу за допомогою мотузки. Знайдіть два різних кошика з продуктами та віднесіть їх монахам. Добре. Давай, папа, дуже швидко, тому що вони зараз сядуть в машину і швидко за нами погнали. Я так зрозумів, що дівчатки вже тут були. Ні, пап, ні. Ні. Не факт. О, там справа якась заправка, давай на неї заїдемо, тому що карту на всякий випадок треба купити ще одну. Добре, пішли. Гроші не забудь. Тут є мапа. Дівчата зі Львова вирішують скористатися своїм правом сповна та купити ще одну карту. Адже в готелі їм дали мапу Кракова, а містечко Вілічка розташоване у 30 кілометрах від Кракова. Отже, його потрібно шукати на карті регіону. Ми зупинилися на заправці і купили, ще мали польську карту, тому мали дві карти і прекрасно себе почували комфортно.
Все, карты є в нас. Олексій та Олена, на відміну від дівчат, карти не купили. Поки що вони обходяться допомогою перехожих. Вибачте, будь ласка. Як розворот знайти? Кожна команда у праві обирати власну тактику у грі. Люди вон стояться, спрошу у них. Вибачте, будь ласка. Бенедиктський монастир. Їдьте за мною. О, дякую. Дякую. Поперла, поперла. Неужели повезло хоть раз на этом этапе? Человек сам вообще не просили его, бежать за мной. Вот добрый люд. Она может быть это на выезде, посмотри. Может нам надо через на въезде, это село где-то проехать. Может на въезде. Но я не думаю, что оно в центре этого городка будет какая-то шахта торчать, да? А тут вообще можно налево? Можно, можно. Спасибо, я же разрешил. Никакой машины нету, нету, нету наших, ни одной. Убегаем. Вон альпинисты. А? А кто? Вот сюда ноги? Так, вот так, сюда? Так, так, так. Лен, вижу, вижу, вижу. Так мы сейчас что делаем, Лёш? Спускаемся вниз, ага. Ищем кошики. Можно подвыйти? Ой. Окей, окей. Окей. Ты можешь даже повиснуть. Да, аккуратно. Не держаться за что-то. За веревки, я за них держалась. А, за веревки? Да. Величка, оп! Ты опять! Добралась. Ким же завязываю хвист, бо зараз відчуваю. Буде чашку. Піднімайтеся на другий поверх до приміщення з ліфтом. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Дякую. Ой. Ого-го. У нас у Львові є купальня кави. Кави. Купальня кави. І вашу сіль продають у нас у Львові. О, добре. Ну, будь ласка, скоренько. Так багато ікон, що я не впевнена, що тут безпечне місце праці. Багато що? Ікон. А-а-а. Якщо не знаєш, що характерно, що висока смертність. Ой-ой-ой. О, Боже мій. Ай. Ти його дізнаєш. Я ще багато чого не зробила. А, купальня солі, от велика тире, блін. Одна машина здесь. А, темная, это дело. Это дело. Пішла в бой. Дякую. Тяжкий, дуже тяжкий. Богдана, ти хочете чи ти хочеш спілкуватися? Я чесно, чесно, не дуже розумію. Ой, я, чесно, так, розумію. Що ми маємо робити? Давай штовхати. Ой, ой! У нас є дуже велика проблема. У нас немає фізичної сили. Ми єдині дівчата, які залишилися в цьому проєкті. Нас це хвилює, на нас це давить. Ой! Богдан, треба висідати отак. Якщо ти так не станеш, то, ну, то виходить, що я штовхаю. Тому що перше фізичне завдання для нас може закінчитися фіаско. Ого, ти далеко штовхати. Я маю так весело починалася. Казка,
шапки падает, надо было шапку снять. Блин, у меня каска слетела. Лена, кто ты себя прёшь? Вот туда, левее. Спуститися з крутого схилу – тільки половина завдання. Тепер Олена та Олексій повинні знайти печеру, у якій заховано кошики із провіантом. А заблукати в околицях середньовічного монастиря, оточеного лісом та глибоким озером, можна запросто. Ну, а здесь дороги, по-моєму, нету. Ох, чисто, як здесь. Ох, ё-моё. Нужно переодеться. Ага. Одевайте комбинезоны на себя. А он не налезет, наверное, или налезет? Одели стринги. Я костюм одевал. Трусы в жопе. Ну, в смысле, костюм, но он был как стринг. Не, ну костюм немножко не по росту. То ли у них маленькие шахтеры, совсем маленькие, мы вроде как не рослые. Но когда его одеваешь на плечи, он залазит совсем не туда, куда нужно. Да ладно, Дима. Как, если нужно в этом еще и работать, как в нем ходить целый день, я вообще не знаю. Ну что, поехали. Надеюсь, тут она давно не действующая, ничего не подкапывают, и она не должна отвалиться. Давай брати розгон. Якщо будемо брати розгон, то воно буде інерція. Давай. Руху. Раз, чи повільніше ми їдемо, чи скільки нам буде? Чотири. О, нам вже легше поїхало. Воно трошки під гору. Добрый день. Вот это вот наша вагонеточка. Это? Ну, так, первая. Так, ты спереди, наверное, толкаешь. В смысле спереди? Вот, взяли и потянули. Ага. Ну, давай поразгонимся. Давай, раз, два, три. А тепер розумієш, що ми будемо сидіти шукати ключ? Ура! Вон оно. А, вон они, два кошика. Клас. Та їх много здесь. Надо два разных выбрать, чтобы все было разное. То есть совсем разным? Совсем разным. Ух ты, такие хорошие продукты. Надо, смотри, здесь охотничья, надо толстую колбасу. Опять ты взял охотничья. Я раздивляюсь, да. Вот это в каждых кошиках есть, Леш, маленькие печенюшки. В мист кошики да. Повинен быть разным. Да, да. А что везде одинаковые печенья? Вот такой же сыр. Одинаково. Вот такой сыр, вот такое мясо есть. Это мясо? Ну что-то такое. Тушенка, тушенка. Да, горох есть. Леш, они все одинаковые, капец. Да колбасы разные, Лен, ты что не видишь? Я там пол колбаски съел, попробовал, нормально. И пиво там есть, Карлсберг, а тот нет. Може мені сісти сюди? Чуєш? Сісти зверху, так і викидати? Взагалі толку не бачу. Маневр. Короче, 100% йдеться на дні. Все, вовчики. Вовчики. І рави. Ого. Подожди, там спереді є що толкати? Подожди, стой. Зачем? Тебе тягнути легше? Так правильно. Такой чувствуешь себя шахтером каким-то. Твои перверни. До речі, дуже перверни. Короче, треба вірити в ключ. А тобі не здається, що це ключ? Ні, мені не здається, я в тому впевнена. Мені здається, що це ключ. Впевнена, Богдан. Ще один такий. То не ключ, Богдан. Ну давай в канал. Я думаю, що це ключ, Валерій. Ну, той король сюди не морнув. Я думаю, що це ключ. Це точно ключі. Все, я так само говорю, що це ключі. Відкрити бумажку, будь ласка. Богдан, давай копай, типу, це і перевірити. Шукай, куди можна засунути цю фігню.
Богдана, копай, я попробую і прийду. Чи хочеш ти пробуй його буде? То не то, воно трикує. Ключів у візку багато, бо правильно серед них тільки один використовувати, надані правила, якусь відкрити. Отут ключі мені тривати скриню. Скриню. Оце скриня, там трикут, там трикутникова фігня. То не то. Тоненький він має бути, дуже тоненький. Тоненька і трикутникова. Тушенка. Блін, як мінімум колбасою не отримали. Повністю все однакове, кроме колбаси. Колбаси. Mm-hmm. Беремо, значить, одну отакую, одну отакую. Що там написано, все подали. Стрелки взагалі я вів вроде туди. Середні дніни не упаді. Ой-ой-ой. І скользко, і грязно. Лен, подожди, дыхалкой забилась. Ой. Прямой ты до финиша, Фозя ждет вас. Богдан, Богдан, мне за тебя. Иди сюда. Да. Есть. Веди, да я боюсь его. Боже, виходить пара. А я думаю, боже, ми на минутому азоті. Вона прилякалася, вона прилякалася, що це таке було. Вона так, на, і стоїть дивиться. Кірка. Що ти маємо взяти? На, читай. Сюди. Закрийся. Ні-ні, все. Та чекай, там щось і конверти команд. Закривайся. Треба закрити. А, я ще думаю, закрити, то ж конверти всі лежать. Думаю, знову всю роботу зробити, думаю, закрити. Думаю, ну, він сам закрився. Все, читай. Капіця свічі кінги. Капліця святий. Капліця. В них тут дуже багато цех. Капліця на території. Пішли. Підказка від Соляного короля – це лише три слова. Каплиця святої кінги. Щоб отримати наступне завдання, гравці попрямують до однієї з найгарніших підземних каплиць у світі. Учасники мають слідувати за провідником і не відставати ані на крок. Адже пересуватися територією шахти самостійно – небезпечно для життя. Останавливайся. Я би взяв і перевернув. Ми її не піднімемо? Не знаю, але мені тут лівий взагалі не удобно. Что это такое? Не знаю. А что дайте? А что нам надо найти? Ключ. Сначала я подумал, что ключ он должен выглядеть как обычный ключ от сундука, металлический. Когда нам начали оттуда появляться какие-то непонятные формы, стеклянные ключи. Может, там есть и металлические, а это просто путает нас. Это не ключ, думаешь? Не знаю, смотри, иди скрыни. Иди скрыни. Вроде. Лестница не крутая, а так запыхались. Ну, принесли до вас ласощі. Косики. Так, правильно. Момент. Ага. Yes. Так, так. Окей, окей, окей. Все правильно. Тепер оцей. Ага, ага. Вона, звісно, взагалі позитив сплошной. Так, так. Дуже смачно. Дякую, Борзо, дякую. Спасибо, спасибо. Смачного, смачного. Вирішайте у містечко між Леніце. Придбайте листівку, заповніть її та відправте до Києва. Щоб придбати листівку, вам потрібно сфотографуватися зі святим Флоріаном та показати фотографію продавцеві листівок. Щоб отримати наступне завдання, команди повинні дістатися містечка Мішленіце і там зробити фотографію поруч із пам'ятником святому Флоріану. Після цього показати фотографію продавцеві листівок у найближчому газетному кіоску. Якщо продавець схвалить фото, команда зможе купити листівку та відправити її до Києва. Пам'ятників святому Флоріану у Мішленіце 2, і кожен із них буде зарахований як правильний. Oh,
Вирушайте у містечко Мишленіце. Щоб придбати листівку, вам потрібно сфотографуватися зі святим Флоріантом та показати фотографію продавцеві листівок. А нічого ж у нас фотоапарат в сумці, тому що речі треба залишити в сумці. Святий Флоріант – це тут? Перше питання було так, як це була каплиця, чи Святий Флоріан не знаходиться десь тут. Тому що речі нам сказали залишити в машині, фотоапарат в речах, Святий Флоріан тут, вхід там, а вихід там. І ти відразу почнеш рахувати, що йти за фотоапаратом. Це вже втрата судово. Часу велика. Нам треба вирушати в містечко Мишленіце і там Святий Флоріан. Дай я запитати, тому що Святий Флоріан тут, то наші речі. От ще один. Так, може, ми знайшли ключ? Ну, пошли тогда. Ну, если там уже все, дно. Добрый день, это наши ключи? Я не знаю. А, вы знаете, не знаю. А, ну, провести нас к скриням. У вас инструкция. Причем открытую скриню, после того, как знаете этот ключ, не отрывайтесь от вашего гида, чтобы, может, будет небезпечно. Это не те ключи. А это е-мое. Ну, может, их там просто еще есть один или два. Или там ключ как ключ. Мышленица, вижу. Оно? Мышленица 22. Так написано? Да. Мышленисе. Мышленисе 22. Да, мышленисе. Все, правильно. Дивіться за лічені хвилини. Чому дівчата, які заблукали на трасі... Та, прошу, пані, добре, не шукам Стильхен. Стильхен. ...залишаться без допомоги місцевих жителів. Хто переможе у безкомпромісній чоловічій дуелі – Костянтин чи Олексій? Батя, давай, пані, я тебе вірю! Та яка неочікувана подія кардинально змінить життя однієї з команд? Ну, ось і все. Я в проєкті зараз відкажусь учасно. Все. Лише справжня боротьба та непідробні емоції. За мить ви знову у перегонах. Це шоу «Великі перегони». Боротьба за місце у фіналі триває. Тимчасові лідери Олена та Олексій вже неподалік від містечка Мишленіце, де вони мають зробити фото із пам'ятником святому Флоріанові. А тим часом красуні зі Львова продовжують шукати Флоріана у соляній шахті. Панце, можемо задати один питання вашому діду? Перепрошую, дуже сильно перепрошую. Святий Флоріан. Святий Флоріан – це в Мишленіце чи тут? Святий Флоріан? Так. Нам треба... Святий Флоріан не є покровителем цього місця. Немає. Тут. Так. Добре. Дякую. Дуже дякую. Тата, прихиляємо голову. Ну так, значним ростом точно треба прихилити. Бог допоможе. Перед вам скажу. Бог допоможе, що виїжджаємо на поверхню. Бог допоможе, що виїжджаємо на поверхню. Так, ну, кажеш, таку роботу, то дійсно треба дякувати. Що... От ще один. А ні. Три ключа, правильно? Скриня. Йо-моё! А де наша скриня? Подожди. Вот это может быть? Чи да? Ага. Ага. А это не тот ключ, походу. А, надо треугольник туда ключ, правильно? А мы нашли что? Вот такие. Любую хрень, только не то, что надо. Так, это наша машина. А, та машина, там вхід. Ні, там не там, ми через той вхід зачали. Богдан, машина наша там. Ні, там. Богдан, подивися, ми здається, отут парковщик, ні, хіба не було? Ні, там. Добре. Ти знаєте, де є? А другі корпуси? Тут? Який корпус? А2. А2. А, Б. А, Б, С, А, Цвай. Дякую, Богданка, тут оператор вийти. Це як, знаєш, зайти безплатно, вийти під $2. Ага. Тук-тукер, це називається тук-тукер, частина третя. Ладно, пиши, треба трохи біжати, бо так можна втратити багато часу. Мені здається, що туди треба йти. Боже, мовчи, не знаю, куди біжимо. Дуже цікаво. От стоянка. У нас стоянка на стоянці, це взагалі не то. От, мені здається, ми заїхали другий раз сюди, значить, і нас попросили це, так що наша машина там. Дівчата швидко пройшли випробовування соляного короля, однак заблукали на виході із шахти. І тепер втрачають дорогоцінні хвилини. Тим часом батько і син нарешті розібралися, як відчинити скриню. От.
два одновременно нашли. Ёпарасы. Да ладно. А что делать дальше? Скрыни достать. О! Лист. К чего? Каплите свити шкинги. Who is it? Прошу пана, да есть купальня А2? О боже! Купальня А2. О боже, купальня, купальня А2. Так? А так можно? Так, так. Так можно, пан? Так, так. То есть друга команда вже тут, а третя команда могла вибрати просто інше завдання. Спеціально її поставили в одне місце. Вирушаєте у містечко Мішленіце. Боже, хто придумав механіку? Щоб йому добре було. Вона, ти розумієш, коли ти їдеш? Не розумію. І нема кого запитати. Скажеш, коли можна було говорити, щоб щось... Кажи, говори. Вже можна говорити, будь ласка, говори. Тобі треба зупинитися і зупинити машину, тому що ми далеко не доїдемо. Автомально, не знаю, чи куди йдемо. Зупиняйся. Пан, не може мені сказати масляниця, сука? Масляниця. Прямо, весь час прямо. Дякую. Поїхали, не туди поїхали. Повертай назад. Твої ідеї чомусь нікого не спрацьовують. Богдана, хочеш прийняти цей, можеш вести нас куди хочеш. Серйозно говори. Нам люди тобі всі говорять їхати туди. Якщо ти вважаєш, що не треба слухати людей і що ми щось робимо так, можеш розвернутися і їхати в Масляницю, Масляницю, куди хочеш. Дуже розумно стало, ти знаєш, своєю інтонацією. Ні, просто я тобі щось говорю, ти мені постійно закриваєш рот. Трошки май до людей повагу, рот, будь ласка, своїм тоном. Коли сідає машина, говорить, Богдан, їхати прямо, я все знаю. Богдан, зупинись, будь ласка, помічити, я знаю, не говори мені. Богдан, це я знаю, не говори мені. Так я, що мені тоді можна говорити, Богдан? Там не напиши списком, в яких питаннях я можу до тебе звертатися. Марія, я тебе дуже прошу. Я тебе теж дуже прошу. Зміни інтонацію. Коли приїдемо на місце, да вже реально, тільки смотри, щоб все було. Яків та Костянтин не знають, що чекає на них далі. Тому про всяк випадок вирушають на наступне завдання у шахтарському одязі. І навіть знаряддя вирішують прихопити із собою. Дівчатка по-любому впереді. Якщо ніде не блукануть, а будемо сподіватися, що все-таки блуканути, то прийдуть раніше. Може, ми прийдемо раніше. У слідаков неізвісно, з монахами легше завдання або складніше. Ура! Приехали в Масляницу уже. Что-то быстро как-то очень сильно. Теперь надо где-то, наверное, спрашивать, как проехать в этот центр Масляницы. Вибачте, будь ласка, як дойти до центру? В центр Святий Флоріан. Святий Флоріан. Центр містечка. До Флоріана. Да. Може, підвеземо, ви нам покажете. Сідайте. Уже вдруге Олена та Олексій садять у своє авто сторонню людину. І знову суворо порушують правила. Просто? Так. Просто. Просто прямо. Это Мишленица, ты думаешь? Нет. Надо выйти спросить у кого-нибудь. Вот тут, стой. Доброго дня, пані. Ви не підскажете, де Мішленіця? Ви у Мишленіце. Це є Мішленіця, так? А центр? Центр. Центр. Постійно прямо. Масляниця, є показник. Прямо, так. Да. От, чекай, от уже треба питати, зачекай секунду. Добрий день, пан. Шукам пам'ятку Святого Флоріана. Так, в центру. Можемо їхати? Ні, там не пшеть. То може і чи тут далеко? Тут, то тут там? Ви тут, і далі. Ручку. Слушай, похож тип? Ай-яй-яй-яй-яй. Похож, батя, похож. Знаєш, що ми сразу делаем? Підемо почитаємо, хто да. Гарне місто. Ага, это он, следаки здесь. Ух ти, в якому ви одязі странному? А де дівки? На да, фотографії знаємо, повинна бути оба учасника тому... разом зі Святим Флоріаном. Це не Святий Флоріан? Чи він? Флоріан, все, Флоріан. Да. Будь ласка. Щоб був весь Флоріан і ми. Нормально? Все. Да, отлично. Угу.
запросить. Пані, можете зробити фотокартку? Фотокартку нам разом? Разом. Вся пам'ятка. Вся пам'ятка має бути. Вона не розуміє. Не розуміє. Супер. Дякую, пані. Дякую. Покажіть фото продавцеві листівок. Листівки, де там продавцеві листівок? По ідеї, должно це бути недалеко. Вон вони все теж крутять, мутять. Олена з Олексієм та Яків із Костянтином знайшли Флоріана. Однак не помітили газетного кіоску, який розташовано неподалік від пам'ятника. На його пошуки вони марнують дорогоцінний час. Заліплі. Позначення. Чи може картку? І там. Дякую. Дякую, пані. Приймаємо? Пам-пам-пам. Дякую. Дякую, пан. Для одного. Хто з вас пильний та сильний? Ну, я не пильна. Сильний приблизно однаково, пильний. Давай, буду вербати. Вирушайте до Стильхена. Знайдіть лицарський табір. Один із вас буде стріляти з лука. Щоб отримати підсказку, ви повинні влучити яблуко один раз. Або ж 5 разів поцілити в мішень. Це завдання виконує один із учасників команди. Гравці повинні дістатися містечка Стильхен та знайти лицарський табір просто посеред поля. Командам великих перегонів доведеться за лічені хвилини оволодіти мистецтвом стрільби та поцілити у мішень з 15 метрів. Тільки після цього вони отримують наступну підказку та продовжать перегони. Учасник, який виконуватиме завдання, мусить 5 разів поцілити у мішень. Або ж один раз у яблучко. На виконання завдання гравцеві відведено 20 стріл. Якщо з 20 спроб завдання не буде виконано, учасникові доведеться починати усе спочатку. Вирушайте до Стильхена. Ось з журналами какой-то хрен. От почта. Зайдемо, давай. Тут от нічого нету. Первый раз у нас направление было правильное, мы добежали до площади, но почему-то вернулись. Трындец какой-то с почтой. Дві команди і досі не можуть знайти газетний кіоск, а дівчата вже шукають дорогу до лицарського табору. Та поки що безуспішно. Не повертай туди, Богдан. Ти звідти приїхала. Це я прямо. Це не я... є прямо, а Богдан. А ти бачила, що там було в місті? Добре, тоді я тобі говорю, треба по кольці ще раз приїхати, ще раз зупинитись. Ти ж вертаєшся назад, ми не знаємо, чи воно там. І зараз буде міст. Пізно вже, я не можу повернутися. Зараз розвернемося. Я тобі сказала, їдь по кольцю, я тобі покажу, куди повернути. Є воно. Когда мы выходили, услышал только и такой топот. Они нашли, получается, пока стояли, рассмотрели. Это Яша кричал, что увидел ларёчек, а он буквально от почты. Да, рядышком. Да. Доброго дня. Плиз. Пин-пин-пин. Почтаря еще. Ага, вон, папа, вон, пошла. Фань? Да. Пошли. Дякуємо. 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 Завдання для одного, открою, посмотрим, що це. Хто з вас пильний та сильний? Ну, реально, я сильний. Давай я. Реально сильний. Ну, давай. Ну, давай ти. Хто з вас пильний та сильний? Ну, ти, звісно ж. Вирушайте до Стильхена, знайдіть лицарський табір, один з вас буде стріляти з лука. Ви повинні влучити у яблуко один раз, або ж 5 разів поцілити в мішень. Молодець, отлично. Окей, побіжали. Обрадовались то, что мы правильно сделали выбор. Я когда-то стрелял из лука. 6 лет назад типа. Это хороший знак. Та, прошу, пані, добре, не шукам Стильхен. Стильхен. Я не знаю. Дякую. На? Поки дві інші команди намагаються надолужити згаяний час, дівчата продовжують шукати дорогу до лицарського табору. Однак на безлюдній трасі красуням нема кому підказати дорогу, а дорогоцінний час швидко спливає. Після 10 хвилин марного очікування на дорозі дівчата вирішують все-таки шукати шлях за картою. Ой-ой-ой, я щось нервничати почала.
Дорогою до Стильхена Олена ще раз уважно перечитує правила і нарешті помічає, що в їхній машині не повинно бути сторонніх. Однак вже занадто пізно. Люша, написано, що в машині можуть перебувати лише ми. Я зрозумів, Лен. Нікого не будемо брати. А ми вже брали. Ні, це до того. До того там теж було написано. Говорили. Було. Ой, зараз, да, я виноват. Ні, ти не виноват. Ти тільки ведеш машину, я за всім повинен. Я зараз з лука буду стріляти. З лука буду стріляти. А все остальное должно вести? Лен, ну це не сложно. Ну що ти... Стильхен, надо у кого-то узнать. Мы отъехали, зная только направление дорог. Блин, что-то мы тупанули по-жесткому. Давай на разворот и обратно, мне кажется. Думаешь, на разворот? Да, думаю, надо разворачиваться. Ты уверен? Понимая, что нету карты, не зная километраж, Яша настоял, чтобы мы все-таки вернулись минут через 10 езды. И в том же ларьке купили новую карту. Папа, давай купим карту, а потом будем знать, куда мы едем. Давай. Я не знаю, где это. Вон стрілочка, Валерія. Дивись. Два стрілка. А, бачу. Нарешті. День добре. Ти що, має влучити? Або 5 разів у мішень, або один раз у яблучко. Або в яблуко. Я двох. Так. Берете стрілу та закладаєте її ось так. Накладаєш. Ага. Концертне фінальне. Добре. Натягуйте щосили. Він так з легкістю це все натягнув в цю тетиву. Я думаю, я зараз так само це зроблю. Але коли я взяла це все до руки, я зрозуміла, що це непросто. Воно не дарма буде зараз по руці? Нічого так. Замало не тягнуло. О, 47-я дорога прямо. Смотри, прямо 47-я. Ура, правильно, правильно. Ра-ра-ра-ра-ра. Ура. Ми почти їдемо вірно. Та я отак розумію, що ми перші у цій гонці. Сьогодні можливо. Якщо Костик нас не обігнав. А дівчатки тебе не смущають, так? А може дівчатки вже уїхали? Я ж тебе об чому. Але це больно. Знаєш, а мені зараз шумі куртка заважає. Можна зараз? Хочеш зняти? Давай. Так. Близько, близько. Дуже добре йде. Дуже добре йде. Так, тримати. Да. Може, то вище тримати? Все добре. Направо. Тим часом Костянтин та Яша повертаються назад у Мишленіце, до газетного кіоска, у якому вони купували листівку. Батько та син розраховують придбати тут потрібну їм карту. Будеш відкрити? 13.30. Ну, а зараз скільки? Зараз 13.21. Ларьок реально після наших відкриток зробився виторг на трьох відкритках і закрився. Ну так, якщо ми повернулися обратно, то нам зараз назад в Краков їхати? Нафіга нам тут Краков, блін? Нашел? Конечно, неправильное это решение было. Надо было ехать дальше до какой-то ближайшей заправки и искать там карту. Или спросить у кого-то. Вибачте, будь ласка, не підкажете? Стильхен. Стильхен, лицарський замок. Лицарі, лицарі стріляють з лука. Це за 20 кілометрів від Чорстина. Так, то є ту стондію. Проїжджаєте новий тарг і повертаєте ліворуч на Стильхен. Лево на Стильхен, а вправо перед Єжоці. Все, сюди, правильно, на Стильхен нам, сюди треба по трасі їхати. Але там ти заєджа і нанєджиться. Ти поняв, да? Ну, так, да. Пішна шач. Радує те, що їде в правильному направлінні, в принципі. Остается искать только какие-то указатели на Стильхен, потому что говорят люди, что есть какие-то указатели.
Близько, близько. Ти коли натягуєш, ти стоїш з силою і потім відпускаєш, а оце все вдаряє тобі в руку. Ну, давай, сонце. Давай, сонце. Ой, Боже, так добре було. Ай, так близько. Дуже больно мені показувати. О, це в мене відлука. Потряси, Нета. Богдана використала вже більше половини стріл, лише раз влучила у мішень. Сильний біль у руці не дає дівчині зосередитися на завданні. Чи зможе красуня опанувати себе та влучити у мішень ще 4 рази? Все дуже погано, б***ь. Костянтин та Яків згаяли майже годину, тому що поверталися в мішлені це за картою. Яша не впевнений, що вони їдуть у правильному напрямку. Здається, хлопець геть знавірився і вже готовий здатися. Давай, все, короче. Молодець, давай, хорошо. Слушаю я тебе. Ні, давай, куди? Где траса? Ні, давай, ти тільки що базарив, блін. Вот, ми виїхали, тепер опять туди, вместо того, щоб піднятися оттуда. Чуть-чуть не туди, я думаю, їдемо, ну я ж не паніковав. Не паніковав, паніковав. Я не паніковав, вроді. Вроде, но на самом деле паниковал. Ты делаешь из меня тупого, а реально ступил ты. За всю гонку у Яши было такие припадки раза 3 или 4. Все, ничего не хочу, мы приходим последние, но его нафиг там и так далее. Я в проекте сейчас откажусь участвовать, все? Нет, ты если бы сам участвовал, ты мог бы сам принимать решение. Мы участвуем вдвоем, поэтому будем вдвоем принимать. Потом я себя взял в руки, понял, что у меня папа взрослый, что он ответственный. Не повезет им туда, куда надо. Я что, он самый любимый? Нет, мы ехали наугад, мы карту не купили, но шо, тем самый не хороший? Менее, по заданию. Спасибо. Взяла злость, тому що коли є біль, це адреналін. Думаю, так, або я тебе зараз туди просто заб'ю, або я це все кидаю. І я просто зі злості з того всього. Злість проявлялась так, стріл дістався так. Ми з лицарем тільки встигали, щоб не попасти під роздачу від тої стріли. Моя пташка, давай. Посигналь людям, они не поймут. А що ж я спрашиваю? Стільхін, будь ласка. Будь ласка, скажіть, де знаходиться Стільхін. Стільхін. Стільхін, будь ласка, Стільхін. Англійською, добре? In English, окей. In English. Стільхін. Скажіть, будь ласка. Їдьте цією дорогою. Maybe. І десь за 4 милі поверніть праворуч. Там буде Стільхен. Стільхен? Yes. Точно? Точно. Yes. Hello. Okay. Thank you very much. Thank you very much. О, Opel девок. Там девки раз? Ну, так а хто? Що це за Opel? Лёшин светлый Opel. А, Лёшин светлый Opel, да. Обалдеть! Это что, Костик? Голову разворачивай тут. Катя, сколько этот мистер Бин, как он все время проезжает так. Да, вот теперь мы за ним будем. Так мы еще нормально идем, слушай. А что-то думал, мы возвращались туда-назад. Блин. Они тоже же запутались, наверное, как и мы. Главное, чтобы девки не обогнали. Это точно, что? То есть девки, зараза, блин. Да. Девки, зараза, блин, уже, наверное, там. А тут у Леши увидел, уже полегчало. Значит, правильно едем. Направо. Ой-ой-ой, слава тебе, Господи, блин. Неужели бабы уже здесь? Да не было тут их. Молодец. Це для мене. Дякую. Це для вас. Дякую. Вирушайте на фініш.
замок Неджіца. Похваптесь, адже сьогодні визначається команда учасників фіналу. О, Боже, пішло. Доведення! Доведення, дякую багато, хлопці! Не треба, будь ласка, він вже холодно. Замок Недзіца – один із найдавніших замків Європи. Його середньовічні мури досі зберігають у собі спогади про небачені звитяги та героїчну мужність лицарів. Сьогодні замок готовий прийняти нових героїв. Героїв великих перегонів, які здолали шлях у майже 100 тисяч кілометрів, здійснили безліч подвігів, перемогли свої найбільші страхи та пройшли найжорстокіші випробування. Саме тут, на замковому даху, команди дізнаються, хто із них потрапить до фіналу великих перегонів і здобуде шанс виграти 500 тисяч гривень. Со следователями мы одновременно приехали на точку стреляния луком. Кто тут будет первый? Главное, кто будет попадать. Ой-ой! Привет! Практически одновременно мы одели снаряжение. Давай, папа. Давай. Блин. Все, Леш, ты ж молодец у меня. Да ёперный театр! Да что ты косоглазый, блин? Один раз в яблоко попади, блин. Да я понял. Так. Или пять раз в цель. Ай, да что ж доброе, если ни не попадает. О, попал разочек. Молодец. Попал добрый? Да, блин. Еще четыре. Давай, батьку. Есть. Он уже два раза попал. Ты шо? Так он, знаешь, стрельбище сколько проходил у себя. А, да. Ой-ой-ой, попал, давай, да попал. Нема? Ай, ё-моё, да ладно вам, ну что тут миллиметр. Замок Неджіца. От він є там. То есть нам треба триматися правої сторони. І туди виїхати. І треба взагалі запитатися в кого, щоб то більше не шукати. То шукати не наше штука. Дівчата намагаються якомога швидше знайти дорогу до замку, адже здогадуються, що інші учасники можуть впоратися з луком значно швидше. І тоді красуні втратять свою тяжко здобуту перевагу. Добрий день, панство. Шукам замок Неджіца. Замок Неджіца. Просто. Їдьте прямо, а потім поверніть праворуч. Дякую, батько. Блін, тьфу ти, йомаю, ну що ж такое? Ще два, давай, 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 батько. Три, молодець. Три на три. Це було. Батько, давай, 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 батько, я тебе вірю. Та що таке? А? Ще одну, давай, батько. Где она, ой-ой-ой, Фатя, Фатя, ты шо? Не прикалывайся! Машина, зупиняйся. Добрий день. Я шукам замок Неджіца. Польську розумієте? Я розумію, не багато вже розумію, але розумію. А звідки ви? Україна. З України. А пан зайнятий? Пан може покаже дорогу нам, а ми будемо супроводити нас? Можемо так зробити, щоб... Я можу вас провести до повороту, але добре, до замку не зможу. Добре. А мене по телевізору покажуть? Так, будете в телевізії. А як ви пан називе? Гжекош. Дякую, Гжекош. Ой, їдь за Гжекошем. Покаже нам? Покаже. Ну він типу до когось цю частку, він не доїде прямо до самого замку. Каже, я буду в телевізії. Да? Так, я кажу, та будеш, показуй дорогу.
А у лицарському таборі дуель між Олексієм та Костянтином сягає кульмінації. Обидва стрільці вразили мішень по 4 рази. Тож чий постріл стане вирішальним? І последній раз ти прямо в яблочко. Щас ти зробиш і будеш чемпіоном. Пап, я тебе нічого не виню, блин, ну это капец, это стрелы такие пошли. Yes! Yes, yes! Давай конверт! Давай конверт! Да не надо собирать, эй, ты. Не надо? А давайте нам. Да подожди, оно считает стрелы. Давай, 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 дядя. О, Дис, ну, блин. Ну, да, ну, блин, я хотел в яблоко попасть, блин, но я реально не попал. О, ты красава, моя умничка, спасибо тебе. Спасибо, дорогуша, на. Вирушайте на фініш, замок не джіца. Покваптесь, адже сьогодні визначаються команди учасників фіналу. Та ви заводісь, поїхали! А, я не знаю, куди зараз їхати, давай за ними. Валерія, готуйся. Ой. А пан може обійти? Замок отам. А як туди їхати? Повернете праворуч на гору і там побачите. Там бачиш. Дякую вам за вас. Удачі вам, приїжджайте до Гжегожа в гості на свята. На заєм. Зараз до фінішу одночасно прямують усі три команди. Львівські красуні першими виконали завдання із луком. Однак Костянтин та Олексій виявилися вправнішими стрільцями і впоралися зі стрілами значно швидше, ніж недосвідчена Богдана. Тож тепер кожна із трьох команд має шанс фінішувати першою. І доля гонки залежить тільки від уміння гравців знайти дорогу у чужій країні. Туди траса? Ну да, ну блін. Вон траса над нами, як на неї у задніці попасти? Пап, мы заезжали через зад, мы туда прямо поехали. Мы заезжали оттуда. Как на трассу наверх попасть? Прямо или назад? Туда я ехать? Тебе еще раз повторяю! Еще раз! Туда ехать? Для глухих, да! Как мы заезжали с трассы сюда? А с той стороны. Да с этой стороны мы заезжали. Озеро, все, значит, где-то будет направо этот замок. Замок с правой стороны был. Справа чего? От озера, с правой стороны от озера. А где озеро правая сторона? Вот озеро, вот мы на той стороне боролись. Поехали пряменько, сейчас будет знаки там. Мы переехали с трассу вместе с Лехой. Куда мы сейчас едем? Объясни мне, трасса сзади как осталась. Как мы сюда заезжали? Мы сюда заезжали отсюда, с этой стороны. Нет. Да. Да нет, мы уже повернули тот поворот, где мы к ней выехали. Когда они там из лука стреляли, я обратила внимание, что это озерцо есть, и возле озерца с одной стороны озера есть замок, и с другой стороны озера есть замок. Но как-то они там казались, что они так близко находятся, когда мы ехали, все едем, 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 а замка не видно, озера этого не видно, ну, конечно, какой-то замок такой, невидимка. С одной стороны видно, с другой стороны не видно. Мандраж такой, что караул какой-то. Ура! Нарешті. Вон, наверху. Бачиш, наверху? Вон, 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 вон. Вон наші знаки наверху. Ти видиш, да? На крыше. Так, так, так. А де тут? Привіт, дівчатка. Сьогодні вас зустрічає наш господар, лицар Войцех. Вітаю вас в одному з найдавніших замків у Польщі. Вітаю вас. Що це у вас? Подарунок. Подарунок Войцех. Дякую. Але сьогодні сталася у вас затримочка. Десь ви не туди повернули. На що не поворот, то проблема. Скільки часу ви втратили? Я думаю, що з тими всіма зупинками, поворотами, я думаю, до години-півтора. В нашій програмі і 10 хвилин вистачає, аби пропустити вперед інші команди. Отже, зараз я нарешті мушу вам сказати. Сьогодні ви довели, що ви це можете. Можете долати труднощі, можете перемагати. Сьогодні ви перші. Дівчата, за це варто підняти Карлсберг. Дякую.
все. Вітаю вас. Саме ви стали першими фіналістами великих перегонів. Перших великих перегонів в історії українського телебачення. Відпочивайте. Світ чекає на вас і суперфінал чекає на вас. Дуже дякую. Дякуємо. Я вважаю, що варті фіналу – це бути спортсмени. Спортсмени. Якщо б я програла б хлопцями, я б сказала, Богдан, на що нам сердитися на себе? Та? Там, вони теж розумні і, на відміну від нас, ще й сильні. Всіх решта команд я відчуваю сили в нас з Богданом виграти. Дихайте, дихайте. У вас тепер буде час подихати вільно. Вітаю вас. Так сталося, що сьогодні я мав би сказати вам, що ви прийшли другими. Але... сьогодні у вас була ситуація, яка суперечить нашим правилам. Ви взяли до машини людину, яка вам допомагала. Цього робити не можна. В нас була аналогічна ситуація в Кейптауні з дівочою командою. І так само, як і вони, ви зараз отримаєте годинний штраф. Прошу, йдіть, чекайте. Незабаром все з'ясується. Олена та Олексій повинні відбути на фініші покарання – годинний штраф. Отже, у Костянтина з Яковом, які заблукали на польській трасі, з'являється реальний шанс обійти суперників на фініші, якщо, звісно, вони вчасно знайдуть дорогу. Тупанули, блін, от... могли ж обійти слідаків. Мы думаем, что мы с Костей мы просто на луке встретились. Мы одновременно ехали вместе, разъехались, только они поехали направо, мы поехали налево. Да я выйду, спрошу. Ага. Пани, а де є замок не діга? Пані, не підскажете? Замок. Далі і направо. Следующий направо. Да, следующий. Вот туда. Да, все правильно, да. О, я уже приблизительно догадываюсь, где это. Вот он, по-моему. Мы понимали, что мы идем третьи. Ну, мыслей было много, и да, и нет. Ну, да, и нет, и много чего, короче. Привіт, хлопці. Звичайно. Вітаю вас. Щойно ви закінчили 11-й етап великих перегонів. Спасибо. Я мав би сказати, що ви сьогодні треті, але попередня пара отримала штраф в годину. Отже, ви сьогодні другі. Аж невдобно. Це означає, що ви прямуєте далі. Світ чекає на вас, великі перегони чекають на вас. Зараз вам залишається відпочивати перед останнім етапом перегонів. Прошу. Ми об'єднімося в команду. Об'єднімося в команду, постараємося не ругатися між собою. Я буду мовчати. Преслідувати общу ціль перемоги. Поставити всі факти і все-таки більш врівновішено йти. Ой, ти обезьянка моя. Штрафний час Олени та Олексія добігає кінця. І пара розуміє, що фінішує останньою. Ну, ось і все. Час вашого штрафу вийшов. Тепер ви офіційно закінчили 11-й етап великих перегонів. Я не знаю, чи можна це назвати останнім словом, але, можливо, ви хочете щось сказати. Ходил вокруг да около, блуждал. Всегда, все это время я понимал, что ты особенная молодая женщина. Я, как увидел тебя много лет назад, полюбил, люблю тебя до сих пор. И
всегда ждал момента сделать тебе предложение выйти замуж за меня в особенном месте, особенной женщине, попросить выйти замуж и в свою очередь пообещать, что все-таки я буду мужем, спиной, тылом, с которым можно спрятаться, не дай бог, если будет какая-то горесть, и любить тебя всегда. Ты согласна? Олексій, Олена, навіть якщо б ви не зробили пропозиції, нам було б що святкувати, тому що сьогодні всі три команди прямують до фіналу. Не пропустіть великий фінал великих перегонів. Рівно за тиждень. Флешмоб небольшой на Азія, 50 чоловік волну. Стрьомно? Стрьомно. Таксі, таксі! Яка команда зуміє першою перетнути фінішну лінію? Хто виграє приз у півмільйона гривень і стане першим переможцем в історії шоу «Великі перегони»? Фінішна пряма. Ви просто мусите це побачити. Вони зрозуміли, що здатні мріяти про неможливе. Воу-воу-воу, от це крутяк, чувак! Вони переконалися, що нове життя можна розпочати будь-якої миті. Ми з одного рая в другому. Вони відчули, що готові боротися на межі людських сил. Україна вперед. Вони повірили, що напарник готовий ризикнути життям заради спільної перемоги. Вони довели, що справжні почуття сильніші за біль поразки. Вибач, якщо не розбила ті кокоси. Не переживай за це, Ір. Ти молодець. Я тебе дуже почую. Віднині вони знають, перемагає той, хто бореться до кінця. Великі перемоги! Настав час прокласти новий маршрут. Великі перегони. Другий сезон. Будь напоготові. Кастинг зовсім скоро. Світ чекає саме на тебе.